Третя захисна форма. Раз. Клуб Торнадо зараз демонструє класичний розділ хортингу, розділ форма. Розділ форма відбувається, це командний розділ, ви бачите п'ятьох спортсменів, які одночасно виконують форми. Також є одиночний, це коли одна людина виступає, і парний розділ. Дякуємо представникам клубу Торнадо ще раз. Дуже вам дякуємо за те, що ви є, за те, що ще раз ви вийшли на хор. Дуже вам дякуємо.